Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Короткий звіт за цей день. Була доволі тривала і дуже детальна нарада з військовими та урядовцями щодо дронів, усіх необхідних видів безпілотників від FPV до наших ударних дронів, які показують відмінні результати у глибоких ударах по воєнному потенціалу Росії. Говорили сьогодні і про нюанси виробництва, і про підтримку та фінансування, про контракти, про необхідну гнучкість у визначенні пріоритетів. Саме те, чого вимагає війна, повинно вироблятися нашим оборонно-промисловим комплексом стільки, скільки потрібно. Так вчасно, як потрібно. Очевидно, що дрони у цій війні скажуть одне із вирішальних слів для перемоги. І це має бути українське слово, українські дрони, українська перемога. А отже, потрібно більше і більше ефективних українських безпілотників. Можемо це забезпечити. Говорили також сьогодні на нараді і про системи радіоелектронної боротьби. Ми зараз маємо відчутну кількість українських розробок, маємо достатньо велике бажання наших виробників зміцнити нашу оборону засобами РЕБ, забезпечуємо державний ресурс максимум необхідного і працюємо над комплексними рішеннями, такими рішенням, які дадуть потрібне прикриття усьому фронту. Кожен в уряді України, кожен в силах оборони та безпеки України, хто відповідає за цей напрямок безпілотників, чітко знає свої завдання. Час, оперативність у виконанні завдань матиме вирішальне значення. Я дякую усім, хто працює на 100% ефективно у цьому напрямку. Друге, НАТО провів сьогодні спеціальну нараду щодо нашої роботи з Альянсом по сумісності та по перспективах на цей рік. Всі наші міжнародники були, міністр оборони, міжнародна команда, міністерства. Цей рік ставить перед відносинами між Україною і НАТО кілька фундаментальних питань. Зокрема, це стосується і саміту у Вашингтоні, і багатьох інших аспектів взаємодії. Тільки з Україною в Альянсі можна розраховувати на справжню безпеку в Європі. Третє. Сьогодні у Маріїнському палаці, у Білій залі Героїв України, вручив ордени «Золота зірка» нашим воїнам та рідним, полеглих героїв. Найкращі наші воїни, які відзначились в боях на Донеччині, Луганщині, Харківщині, на півдні нашої держави, всюди, де Україна бореться за своє життя, за свою незалежність, всюди, де наші люди проявляють найкраще, що є в українцях. Я пишаюся кожним нашим воїном, я пишаюся усіма нашими людьми, які захищають Україну та роблять все. Все, щоб нормальне життя було можливим попри російський терор. Від Харкова до Чернігівщини, від позицій на Донеччині до Одеси. Я дякую усім, хто своє життя поставив на службу Україні. Обов'язково маємо перемогти. Слава Україні!